Буде щедрий вечір, дійсно по-багатому, тут в центрі міста. Адже нас на Україні називають щедрий вечір ще багатою кутею. Це щедрівка, це віншування добра, щастя та здоров'я. І як же без самої Меланки, рядженого парубка, який сьогодні у нас також присутній на святі. І щедрівники та колядники. Починається він народним блоком, саме обрядом колядок, щедрівок, віншування гарними побажаннями Маланкою, фольклорного гурту, який буде приймати участь. І, звичайно ж, всіма традиційними піснями і нашими українськими славними традиціями.